Слухаю. Питання від підписників. Якщо ти йдеш по дорозі і знайшов гроші, можна брати чи ні? Якщо дуже грубі гроші, то беріть. То може благословіння від Бога. Але на добрі справи. Подивилися вправо, подивилися вліво. О, нема нікого. Хтось загубив гроші. Не візьмете ви, забере баба Ганя ззаду буде йти. Так що беріть і на добро використовуйте. Не тако, що знайшли грубі гроші і зразу до кнайпі пішли, бо ви хочете собі там їсти. Пустите на добрі справи. Бо самі лучші інвестиції, стій, самі лучші інвестиції, то є інвестиції в небеса, у добрі справи і в такі плоди милосердя. Хай вам Бог допомагає всьому. Колись мене ректор в семінарії казав, якщо ти бачиш, лежать гроші на дорозі, і ти їх не зігнувся, не забрав, то ти не вартий ти грошей. Навіть 5 копійок, не вартий. А якщо ще грубі, беріть, а де подіти? Нема нікого, хто буде брав? Не я, то хтось другий візьме. Так що все, з Богом, будьте здоровенькі.